Прямо сьогодні вони запустили 3 ракети проти України так, що вони пролетіли безпосередньо над блоками наших атомних станцій. Причому одразу 3 атомних станцій – над Запорізькою, над Хмельницькою та Південноукраїнською атомною електростанцією. Що це таке? Вони що, погрожують? Чи вони пристрілюються? Просто немає слів. Виявляється, що вони не усвідомлюють, що таке Чорнобиль від слова «взагалі». Я вважаю, що після усього, що російські військові зробили в Чорнобильській зоні та на Запорізькій АЕС, ніхто в світі не може почуватися безпечно, знаючи, яка кількість атомних об'єктів, ядерної зброї та відповідних технологій є у російської держави. Якщо в Росії забули, що таке Чорнобиль, то це означає, що потрібен глобальний контроль за російськими атомними об'єктами і ядерними